Привіт! Ви на каналі Дженді Дел, а це піратська історія. Сьома серія. Від Влада. В попередніх серіях ми знайшли затонувший корабель. Давайте спробуємо підняти його на поверхню. А що приховує карта? Невже це те, що я думаю? Ей, Дженді Дел! Пірати вже на нашому пляжі! Слухайте всі, в мене є план. Палили? Знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. Ну що ж, ці укріплення виглядають значно краще, ніж ті, що у нас були до цього. Ну що ж, план такий. Вирушаємо, знаходимо таємну стежку, пробираємось, роздобудемо провізію, повертаємось і всі щасливі. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Не варто тут залишатись надовго, пора звідси вибиратись. Судячи зі всього, монстри вже дуже близько. Це була пригода. Це була неймовірна пригода. Тепер ми розуміємо, що це не просто карта. На ній зображено місце, де за легендою колись було розташоване ціле місто піратів. Там зберігаються найбільші скарби, які тільки можна уявити. Саме тому пірати полюють за цією картою. Але це може бути нашим ключем до порятунку. Ми дещо знайшли в старих архівах. Нам стало відомо, що раніше в храмі проводили якісь ритуали та обряди. Ми не знаємо, з чим це пов'язано. Але і зараз до нас доходять чутки, що дехто чує якусь активність всередині храму. Опа, що тут у нас? Це якийсь таємний механізм. Легенди прокинуться, світло червоне вкаже шлях істини. Червоне світло, так. Шукаємо червоне світло. Я не бачу нічого такого. Так, о, дивіться, тут щось з'являється. Поставимо тут. І тут теж. Давайте тут спробуємо розлити воду. Але спробувати варто. Так. Лава спускається і... О, я чую, щось відбувається. Тут відкрився прохід. Варто підніматися вгору. Світло вказує нам вгору. Знову нас отруїли. Мені здається, що ми вже майже дісталися вверху. О, знову яблука. Так, я бачу поверхню. Вау, що це таке? Неймовірно, я ніколи такого не бачив. Так, це схоже на той храм, який я бачив під землею. Як він називався, здається, Парфенон Афіни чи щось таке. Ми оберігаємо вас. Але ви про нас не здогадуєтесь. Як ти бачиш, тут є 2 скрині. Якщо ти обереш невірний шлях, на цьому твоя історія закінчиться. Так, шикарний тут краєвид. Цікаво, чому ми раніше ніколи не помічали цей храм на горі? Не знаю, можливо, його не видно знизу. Ми це перевіримо. Так, ну кораблі з піратами все ще на місці. Отже, нам потрібно щось робити. Потрібно починати діяти. Так, хранителі сказали, що нам потрібно обрати одну зі скринь. Я не знаю, яку обрати скриню. Це дуже важке рішення. Що, якщо ми зробимо неправильний вибір? У нас є світла і темна скрині. Можливо, обрати... Світло чи темно? В темній можуть бути сильніша зброя, більш потужна. Можливо, все ж таки темно? Щось мені не по собі. І мені здається, ні, краще темно не обирати. Давайте відкриємо світлу скриню. Так, що тут у нас? Ух ти, Корсар, Вільха, якась книга. Меч Арея, Скіф. Цікаві обладунки. Почитаємо, що там написано в книзі. Так, називається Обраний. Найбільша сила всередині. Варто лише вірити. Подивимось, що за обладунки. Нам потрібно позбавитись всього, що в нас є зайве.
Звільняємо місце, залишаємо тільки саме необхідне. Наш меч якраз зломаний, і нам знадобиться потужна зброя. Подивимось. Так. Ну що ж, небагато, але з цим ми вже можемо щось зробити. Броні в нас тепер значно більше. Шолом зачарований на дихання під водою. Так, це може стати нам в пригоді. У нас є зачарована сокира. Так, якщо ми можемо дихати під водою, і в нас є зачарована сокира, це може бути ключ. Якщо ми попливемо до кораблів, ми зможемо непомітно підкрастися під водою та пробратися всередину. Так, схоже на план. Вирушаємо. Це було дуже небезпечно. Ну що ж, тепер вирушаємо до кораблів. Це буде дуже небезпечно. Там дуже багато піратів, і нам потрібно буде всіх їх перемогти. Навіть не знаю, чи хороший це план. Як там писали в книзі. Потрібно вірити в себе. Ну що ж, вирушаємо. Ось цей корабель виглядає найбільшим. Мабуть, найкраще буде пробратися в нього. Думаю, ми знайдемо там їхнього вожака. Так. Ось і перший пірат. Потрібно пробратись непомітно, так, щоб вони не здогадались. Якщо вони здіймуть тривогу, буде значно складніше. Ну що ж, сподіваюсь, шолом, який дозволяє дихати під водою, нам допоможе. Ну і здоровезний цей корабель. Я раніше ніколи таких не бачив. Так, пробираємось всередину. Потрібно знайти слабке місце. Спробуємо тут. Так. Так, я чую, вони тренуються. Все добре. Вони не відразу нас помітять. Потрібно все робити дуже тихо і обережно. Так, зараз ми проберемось всередину. Ну що ж. А тепер почнеться найцікавіше. Мечарея. Сподіваюсь, він дійсно настільки крутий. Ну що ж, поїхали. Отримуй. Ще один, давай. З цим ми легко справились. Ще декілька. Так, продовжуємо. Ще одна каюта. Тут нікого. Шукаємо, хто в них тут головний. Так, ще кілька піратів. Вони прибігли на шум. Нам потрібно знищити всіх цих піратів. Отримай. Та скільки ж вас? Вперед, рухаємось. Не забуваємо підкріпитись яблучком. Добре, що ми назбирали достатньо багато золотих яблук. О, ще один зверху. Так, каюті. Та скільки ж вас на цьому кораблі? Звідки ви беретесь?
Тут? Тут нікого. Дійсно, корабель дуже великий. Скільки ж тут кают? В скринях нічого цікавого. Продовжуємо рухатись. Так, я чую, їх тут ще досить багато. Ще один. Ого, цього я не очікував. Нічого, я розберуся зі всіма вами. Так, це було непросто. Ще один вкрадається. Та скільки ж вас тут? Відчіпіться! Потрібно слідкувати за здоров'ям. У мене 3 сердечка. Їх все більше і більше. Ну і добрячий галас ми тут здійняли. Ого, скільки вас тут назбиралось? Зараз я з вами розберусь. Мабуть, потрібно перегрупуватись. Щось їх занадто багато. Так, я навіть не знаю, чи прорвемось ми там. Виглядає, що іншого шляху немає. Потрібно прориватись вперед. Я не встигаю вас рубати. Так, ну що, спробуємо ще раз. Прорваємось? Так, давайте йти сюди. Ого, щось у вас забагато. Можливо, з арбалетом буде зручніше? Я не думаю, тут досить тісно. Так, ну що ж. Ще парочку. А, 2 сердечка. А, 1,5 сердечка. О, вони з двох сторін. Головне, щоб не затиснули мене в куті. Так, ще одна спроба. Прорвемось? Та звідки ж вас тут так багато? З арбалетом досить незручно. Потрібно використовувати меч. Добре, що він настільки потужний. Ну що, пірати, будете знати, як нападати на наше поселення. Тут купа води в цій кімнаті. Так. Потрібно з'їсти кілька яблук. У нас їх ще вистачає. Можна не економити. Пішли далі. Прориваємось, прориваємось. Ну, тепер вони будуть знати, що зі мною краще не жартувати. Давайте, давайте. Я вже вас не боюсь. Кають порожньо. Тут є хтось?
А, ось де ти. Ви сюди. Я тебе бачу. Так, цей корабель занадто великий. Мені здається, ці кімнати не закінчуються. А! Є. Ще одно. Та звідки ви беретесь? Зі всіх сторін. Вони все пруті-пруті. Де ж ваш головний пірат? Ми прийшли саме за ним. Ну що ж, можливо, він буде десь тут? Так, тут ми вже були. Це якийсь лабіринт, я не знаю. О, рухаємось далі. Так, щось ми занадто поспішаємо. Ми ж ніби планували не здіймати занадто багато галасу. Можливо, все ж таки вдасться пробратися якось непомітно. Так, нам потрібно знайти їхнього вожака. Він наша головна ціль. О, чую, їх тут досить багато. Пішли вперед. Здається, ми вже близько. Пішли. Сміливіше. Так дуже темно. Потрібно вибратися. Тут занадто темно в цих трюмах. Я чую, тут ще є спустошувачі. У мене залишилось одне сердечко. Вони мали мене не дістали. Потрібно бути обережнішим. Починається найцікавіше. Ну що, подобається вам? До речі, якщо ви ще не підписались на канал, поставте лайк та підпишіться на канал Дженді Дел. У нас з вами лише один шлях. І це шлях до перемоги. Так, я чую вас. Зараз я до вас прийду. Подивимось, кому тепер буде страшно.
це вам не на беззахисних селян нападати. Ну що, ми готові до всього? Рушаємо. Так, а ось і спустошувач. Подобається? Отримуй. Так, ще один. Ох, скільки вас тут. На, отримуй. Я сподіваюся, це було найскладніше. Чи найскладніше нас чекає попереду? Важко сказати. Ну, цей корабель не може бути нескінченним. Так, скарбів стає все більше. Я думаю, ми підбираємось в самий центр корабля. Вже й не так їх багато лишилось. Темно. Так. Думаю, вони нас засікли. Так, схоже, ми підбираємось до каюти капітана. Він вже десь поруч. Це його особиста охорона. Так, вони підняли тривогу. Не знаю, що підібратися до них. Він знає, що я йду за ним. Сподіваюсь, йому не вдасться втекти. Потрібно поспішати. Схоже, це одна з кают капітана. Але тут його немає. Нічого, ми його знайдемо. Вам не вдасться втекти. Схоже, ми на місці. Це вам вже не допоможе. Так. Тут якийсь склад. Є бочки, скрині. Ну що ви там стоїте? Тільки й убейте його. Ну що? Ну що ж? Це фінал. Вперед! Не стой! Стріляй! Стріляй в нього! Убейте його, я сказав! Что? Да как ты смеешь? Как ты смеешь приходить в мой корабль? Ты не знаешь, с кем ты связался. Мы уничтожим все ваше село и убьем всех ваших селян. И заберем все, что... Я так не думаю. Ты сказав достатньо. И так буде с кожним, кто прийде до нас. Подивимось, що тут. Сподіваюсь... Більше проблем у нас з ними не буде ніколи. За будь-яку ціну знайдіть мою мапу. Наказую знищити всіх, хто живе в посередині. Зруйнуйте всі будинки та спаліть все, що залишиться. Мапа не має потрапити в чужі руки. Чекаю на мапу в порту Карасу-Базар. Ну що ж, здається, це все. Хоча, давайте ще перевіримо, що там було в трюмах. Що ж тут було на складі. Можливо, вдасться знайти щось корисне.
Так, пірати, мабуть, ще не здогадуються, що їхнього вожака вже немає. Ну що ж, вони не відступлять. І всі, хто залишився, будуть намагатись зруйнувати наше поселення. Нам не варто залишати жодного пірата. Тому що якщо вони втічуть, вони зможуть привести підмогу. Здається, тут стоїть за ними ще хтось. Так, переглянемо, що тут у нас залишилось. У них був порох, редстоун. Забираємо все, що нам буде корисне. І те, що нам не потрібно, можна залишити тут. Подивимось. Нічого цікавого. Так. Вау! Оце пощастило. Це справжні піратські скарби. Нарешті. Просто неймовірні скарби. Так, цього нам вистачить, щоб купити не один корабель. Уявляю, які пригоди нас чекають з такими скарбами. Круто. Я ще ніколи не бачив, скільки скарбів в одному місці. Ну що ж, ми забрали все необхідне. Тут є заряди полум'я. Так, хороша ідея. Мені здається, вони нам зараз знадобляться. Ну що ж, спробуємо вибратись. Подивимось, скільки там піратів все ж таки залишилось в живих. Вже день. Так, пару піратів я бачу. Ну, це ми вже проходили. Не думаю, що у вас є якийсь шанс. Гаразд. Так, по одному. Так. Так, я вас не бачу. Ви ховаєтесь від мене? Ну що ж, мені здається, вам ці кораблі вже не знадобляться. У мене є заряди полум'я. Скільки у вас кораблів? Так, це трошки далеко. Там ще маленькі човники. Так, як до нього добратися? Мабуть, доведеться пірнати в воду. Але спочатку... Давайте спочатку підпалимо великий корабель. Зовні він не виглядає настільки великим, як він був всередині. Так, вам це не подобається? Я розумію, але... Стривайте. У мене є незавершена справа. Я б не радив вам затримуватись надовго на цьому кораблі. Скоро тут все буде палахом. Мені не варто тут затримуватись надовго. Краще пірнути в воду. Так, значно краще. Їх все ще досить багато. Не буду відволікатись на кожного з вас. Моя головна ціль – це ваші кораблі. Я думаю, вони вже про це здогадались. Отак. Ваш корабель занадто великий. Знадобиться багато разів його підпалити. Ну що ж, тепер ваш кораблик виглядає значно краще. І так буде з кожним кораблем, який намагається тримати наші порти в облозі.
Так, ще декілька корабликів у вас залишилось. Але це ненадовго. Правильно, пірнайте в воду. У вас буде хоч якийсь шанс вижити. Ну що ж, ви думаєте врятуватися з цих маленьких шлюпках? Це ваш останній корабель? Подивимось. Думаю, цей корабель горить не гірше за інших. Так, зараз би нам не загинути, бо всі наші скарби будуть на дні моря. Нам би цього не хотілося. Це був ваш останній корабель? Ще хочете нападати на поселення? Чи вже передумали? Виглядає так, що цього разу перемога за нами. А ось і світанок. Саме вчасно. Ну що ж, повертаємось в поселення? Нам багато чого потрібно розповісти селянам. Піратів більше немає. Це були останні пірати. Тепер нам нічого не загрожує. Привіт. Так, мені вдалося. Подивіться, які скарби я приніс. А також мені вдалося роздобути один з їхніх бортових журналів. Там був наказ знищити все наше поселення. Але подивіться, які в нас скарби. З такими скарбами ми зможемо відбудувати просто велетенське поселення, а також накупити кораблів. І я навіть не знаю, що ще. Але відчуваю, що нас чекають дуже круті пригоди попереду. Друзі, це була піратська історія. Перший сезон. Якщо вам подобається такий контент, і ви не хочете його пропустити в майбутньому, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Напишіть, що вам сподобалось. До зустрічі в нових відео. Ви були на каналі Джен Дідел.